Судового засідання з'явився представник позивача, представники передача, а також представник прокуратури. Представники третіх осіб судового засідання не з'явилися, але повідомлялися належним чином. Не могла відповісти.
Зобов'язали Київську міську раду надати письмові пояснення щодо процедури, про що ми питали, яка застосовується при зміні цільового призначення земельної ділянки з урбаністичною непровідносом, письмові пояснення щодо прийняття Київської міської ради рішення стосовно реконструкції будівлі. Терес особовлення, яке знаходиться за адресою міста Київ, це належить відповідно, що направив власності, міністерстві доступу прав власності на нерухоме майно, індексний номер іде, серія і виданий 12.11.15 року. Зобов'язали прокуратуру надати письмові пояснення, які зазначити правове обґрунтування підстав даного позову та визначення предмету даного позову, ухвалення наявного відповідача правовласності на будівлю, перевісно сховування, яка знаходиться за адресою міста Київ, вулиця Рибовського, 82. Зазначаю, що прокуратура виконала, вже своєчасно направила такі пояснення, ну, не може прокурор зауважити додаткове пояснення. І надійшли також клопотання про долучення доказів до матеріалів справи від УЕРПАК. УЕРПАК, будь ласка, вилучте ваше клопотання. В процесі ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, про які йдеться в матеріалах даної суспільної справи, зокрема, на які посилався прокурор, прокурор місцевого прокуратури міста Києва дозволив мені представнику того парку відповідно до матеріалу кримінального провадження на даний земельний ділянку було накладено арешт, познайомитись частково з матеріалами кримінального провадження, а саме з результатами експертизи, будівельно-технічної експертизи, проведеної в рамках цього кримінального провадження, що стосується правомірності здійснення будівництва і відповідності самого об'єкту і проєктної документації відповідно будівельним нормам і стандартам. Відповідно, я зміг ознайомитися з даною експертизою лише і прокурор мені дозволив тільки сфотографувати її. Відповідно, я просив долучити суд відповідну експертизу в фотокопії даної експертизи до матеріалів справи. Зокрема, я посилався на те, що дана експертиза, висновок експертизи є досить обтяжним, він складається з 58 сторінок. І враховуючи, що достатньо кількість сторін по даній справі приймає участь, я просив визнати обсяг доказів надмірним і прийняти його без повідомлення, без надіслання копії даного висновку іншим сторонам по справі. Зрозуміло. Тоді слухайте думка інших учасників процесу. Щодо заявленого клопотання. Так, прокурор, слухаємо. З приводу долучення до матеріалів справи, це вказано висновку, не заперечую. Не заперечую, так? Ну і прокурор посилався в своїх поясненнях, є матеріал справи пояснення на цю експертизу. Але я ще раз хочу звернути увагу суду, що позовні вимоги прокурора обґрунтовані з порушенням саме земельного законодавства. Ми це пам'ятаємо. Пам'ятаємо, ми ще дамо можливість остаточні такі 200 підсумки. Колеги, я сьогодні, порадившись на місці, ухвалила звернення до питання, приєднати до матеріалів справи висновок експертів, а що стосується, чи є це доказом до справи, він не йшов через канцелярію, коли було так. Чи є доказ, чи який він має значення, суд вже буде давати при прийнятті судового акту. Своє визначення буде давати. Тоді ми переходимо до продовжуємо розгляд. По суті, у цьому складі, як ви пам'ятаєте, суддя конкурсу приймав участь. Далі він також тривалий час був у судді, поміняв. Ну, життя таке. Суддя конкурсу просто вже приймав участь, знає обставини. Тому давайте орієнтуємося на останні тих моментах, які виникли до участі судді Корсакова, який ми почули. Ви хочете нам акцентувати увагу? Прокурор. Ну, щодо приводу останніх пояснень, які надавалися щодо порушення прав відповідача, відповідно до позовних вимог прокурора, я хочу звернути увагу, що дійсно на момент прийняття Київської міської ради рішення про надання в оренду земельної ділянки відповідачу та укладення договору про договору оренди за відповідачем на праві власності було зареєстровано будівлю сервісного обслуговування площею 252, що розташовано над завказаною адресою. Тому хочу роз'яснити позовні вимоги в даній справі з урахуванням... Скажіть, будь ласка, позовні вимоги з урахуванням позовної заяви. Я її відкрила і зараз, як ви зазначили, я хотіла б
Позивна вимога прокурора звучить про зобов'язання товариства з обмеженою відповідальністю ГУЛ «Парк» знести самочинно збудований об'єкт нерухомого майна, автозаправну станцію на перетині вулиць Ревуцького та Анни Ахматової у Дарницькому районі міста Києва. Хочу згідно вказаної позивної вимоги, мається на увазі вимога до відповідача демонтувати всі добудови, які були здійснені. Почитайте, де написано? Ось ви кажете. Демонтувати усі добудови. Де написано таке? Давайте читати, як зазначено. Суд апеляційної станції не може змінювати позивні вимоги. Як ви написали? Знести самочинно збудований об'єкт нерухомого майна тире автозаправну станцію на перетині вулиці. Ми і наполягаємо на цих вимогах, оскільки ми вважаємо, що всі добудови, тобто здійснена відповідачем реконструкція об'єкту вже існує, що є самочинно в силу положень статті 376. Що ви просите знести по вашій позивній заяві? Ми просимо знести самочинно добудовані. Немає такого. Прокурор, так як ви написали, поясніть мені. Якби ви написали, що знести самочинно, як ви зараз кажете, самочинно, добудовані, резервуар, такий-то, там готел, я не знаю, що там складається, це заправка, не фахівець, такий-то, це об'єм такий-то, квадрат такий-то. Ви так би розглядали. Оскільки ви написали знести самочинно збудований, я знаю, якщо дію завершена дія, об'єкт нерухомого майна, у нас виникло питання, автозаправну станцію, то, будь ласка, мені поясніть, чи є зараз автозаправна станція як об'єкт? Справа в тому, що я хочу пояснити, ми надавали пояснення, що стаття 376 передбачає, що об'єктом самочинного будівництва може бути як збудований об'єкт, так і об'єкт, що будується. Тобто вказана стаття не пов'язує момент виникнення права на знесення об'єкту самочинного будівництва там, з моментом прийняття його в експлуатацію або завершенням будівництва. Я думаю, що вам думаю, ви спробували ставитися до постанов Великої палати Верховного суду нашого року. І ось 8 травня цього року Верховним судом якраз була розглянута справа в частині, що таке є самочинне будівництво. Я думаю, що вже всі вже знають. Там зазначено, що буде тільки тоді об'єкт, коли він вже зданий в експлуатацію. Це позиція Верховного Великої Палати Верховного Суду. До того моменту це лише матеріали. Ну так, позиція Верховного Суду. Але якщо відкрити статтю 376 Цивільного кодексу, до якої не внесено відповідні зміни, він може бути внесено Верховного Суду. Я просто кажу, що позиція Верховного Суду Великої Палати, яка за травень місяць цього року. Ви ж вважаєте, що самочинно збудований об'єкт – це що саме? Це те, що відповідачем здійснено, це ті добудови, які відповідачем здійснено після… Які саме добудови? Ну, ось як суд має прописати рішення? Суд має ж тільки прописати тільки так, як ви написали. Тобто змінити рішення суд не може. Написати, знести самочинно здійснені добудови, ми вже це не можемо зробити. Ось ви написали збудований об'єкт, тільки так можна написати. Ну, ми просимо прийняти рішення про позивних вимог, які зазначені. То є АЗС на сьогоднішній день? Вона здана в експлуатацію? Ні, не здана в експлуатацію. То що, то як суд? Але в позивних вимогах не зазначено, що там… Ми читаємо, що ви просите. Що вам заважало? Вибачте, це не до вас претензія, до того, хто писав претензії. Ви просто представляєте інтереси. Сьогодні випало вам представляти, бо інші питання. Що вам заважало написати так, як ви кажете, знести добудови, а саме зарити котлован один, знести там мийку два чи що там? Наскільки мені відомо, на момент підготовки позивної заяви будівництво АЗС було якраз на стадії будівництва, тобто воно зупинено вже було пізніше, після звернення з позивної заяви. Про зупинення не йдеться мова, про те, що маємо знести. На момент, коли ви звернулися, що мали знести? Не те, що буде побудоване на майбутнє, а те, мабуть, коли ви вже зверталися. Те, що побудоване на момент. То що було побудоване на момент, коли ви зверталися? Іде це прочитати, я можу позивні заяви. Ну ж, ми діємо в межах тільки правового поля, я ж нічого не відомо, читаю те, що написано. Тобто на сьогоднішній день ви не можете мені пояснити, що стосується, чи зареєстровано, може нам Гуальпа пояснити, чи Скарада, чи зареєстровано воно в реєстр. Ні, чи я не можу пояснити, наскільки ясно. Тут правила власності не зареєстровано, а чи здано в експлуатацію.
Вам невідомо, так? Наскільки мені відомо, на вказаний об'єкт накладено арешт в рамках кримінального провадження, відповідно, повідомлення. На земельну ділянку тільки накладено. Я вже це питання вивчалася, як скільки могла. Заборона проведення будівельного будівництва. Зверталася з запитом до прокуратури з'ясувати, чи є, якщо є, ви кажете, арешт накладений. Ні. Ви помиляєтесь, можу однозначно сказати. Тому що якщо був накладений арешт, то як суд міг зносити? Це ж буде об'єктом правопорушення, яке злочином визнається, да, проводиться кримінальне розслідування, чи як ми хотіли вияснити. Слідчий написав, що ні. Арешт тільки накладений на земельну ділянку. Все, що там немає, нічого арешт не накладений. Заборона проведення подальших будівельних робіт щодо будівництва. Так, так. Ну то заборони дії. А ми ж не ведемо. Зараз предметом нашого розгляду не є, що заборонити вчиняти дії, там, будувати, не будувати. Ми не розглядаємо. Ми тільки межі цих справ. Добре, з цим питанням зрозуміло. Судді, є запитання? Скажіть нам коротесенько те, що не міг сказати іншому. По-перше, ваше чесне виконання вимог ухвали суду Київської міської ради, яку ви написали пояснення по справі, яку місто підтримав. Рішенням Київської міської ради 2016 року позивачу було надано в користування земельної ділянки саме для експлуатації та обслуговування будівлі сервісного обслуговування. Відповідно до частини 3 статті 24 закону України про регулювання містобудівної діяльності, саме в редакції, яка була існувала на час прийняття Київської міської ради рішення, у разі відсутності плану зонування або детального плану території, затвердженого відповідно до вимог цього закону передачі надання земельних ділянок і земель державної комунальної власності, власність чи користування фізичних та юридичних осіб для містобудівних потреб забороняється. Саме з урахування цієї статті позивачу було надано земельну ділянку для експлуатації та обслуговування. Тобто будь-які роботи на цій земельній ділянці містобудівні заборонено. За інформацією Департаменту містобудування від 3.08.18 планування буде даний план, в межах яких потрапляє земельна ділянка на спірна. Детальний план не розроблявся та відповідно Київської міської ради не затверджувався. Щодо детального плану, то на виконання законодавства Київською міською радою було прийнято рішення в 2013 році про затвердження міської програми створення оновлення містобудівної документації, який затверджено порядок саморозроблених детальних планів території. А вказаним порядком визначено, хто є замовником розроблених детальних планів, хто є відповідно розробником та хто може бути інвестором відповідно розроблення даного плану території. У разі, якщо посилач вважав потреби здійснити будь-які будівельні роботи на цій земельній ділянці, він міг виступити інвестором щодо розроблення даного плану території після затвердження Київської міської ради рішення. Про затвердження детального плану території можливо було б звернутися до Київської міської ради з відповідним клопотанням щодо зміни виду використання земельної ділянки, а саме для реконструкції, а не лише для експлуатації обслуговування як в даному випадку. Оскільки вказаний дій не здійснено, тому відповідно будь-які питання роботи на земельній ділянці. Скажіть, будь ласка, Київська міська рада, ви можете самостійно були звертатися? Можливо, ви зверталися з іншим позовом? Наскільки мені відомо, що стосується там знесення, ну не знаю. Наскільки мені відомо, побудов, надбудов. Наскільки мені відомо, будь-яких інших позовів з цього приводу. Ну, що саме Київської міської ради не з'являлося. Не з'являлося. Зрозуміло, скажіть, будь ласка, дозвіл архітектура видала, що зараз там адміністративний судах справ, да, розглядається? Розглядається, ваша честь. Який там стан розгляду справ, тому що вони... Наскільки мені відомо, стадія ну, вже розглядається, да? Тому що вони розглядається, час не розглядалися. Подавали, змінювали і предмет позову. Там дві справи було. Одна, об'єднали. Ну, на даний час одна, так. Просто не я знаю, чи ще раз, але коли так, було дві справи. Розглядається справа. Рішення ще не прийнято. Ну, ще буде питання до вас. Я таке питання, може, раніше задавали, бо у нас не були присутні громадяни, які мають бажання приймати участь, вони мають зрозуміти, можливо, не всі мають такі правові знання, чому такі виникають питання до суда. Скажіть, будь ласка, позивач виявляється позивачем у справі. Прокурор в ваших інтересах заявив позов і ось зобов'язав знести самочинно збудований, завершений об'єкт.
чи є у вас інформація, що цей об'єкт вже збудований, і що цей об'єкт саме АЗС, а не прибудова, да? А там не, ну не знаю, що вона там може бути, мати з машинку. Я вважаю, що все ж таки підґрунтовано це питання може відповісти саме товариство, чи зареєстровано, чи так, у мене. Добре, присядьте, будь ласка. Торі, твоє запитання до прокурора чи до... Ось щось, одне буквально питання до міської ради, навіть два коротеньких. Скажіть, будь ласка, коли міська рада приймала рішення, яким передавали вказану дану ділянку в оренду, чи усвідомлювала міська рада, з якою метою вона це робить? Ваша честь, ну, напевно, це я просто не зрозуміла, можливо, питання. Уточніть питання для того, що вона надавала з мене ділянка, відповідно. Я уточню, щоб ви могли відповісти коректно. Прокурор просто одною з підстав заявленого ходу вважає, що земельна ділянка передавалася, використовується з метою і не з тої, якою вона передавалася в оренду. Чи міська рада, коли передавала земельну ділянку в оренду, розуміла мету, з якою вона передала? Звичайно, це те, що я намагалася ще не відповісти. Київська міська рада вид використання земельної ділянки в відповідності до рішення Київської міської ради, яке є для експлуатації та обслуговування, вибачаю, будівлі, сервісного обслуговування водіїв та пасажирів з відкритої автостоянки на перетині вулиць Рівоцької та вулицях Анни Ахматової у Дарницькому районі міста Києва. Тобто оце вид використання ви вважаєте метою, з якою передавала земельну ділянку в оренду, правильно? Так, відповідно до рішення Київської міської ради у зв'язку з тим, що 120 земельного кодексу чітко передбачає право на отримання земельної ділянки під власним об'єктом нерухомості для її експлуатації та обслуговування. В даному випадку ця мета була, це є мета, з якої передбачена? В даному випадку дана мета була досягнута. Добре, і тоді останнє запитання. Ви назвали, що земельна ділянка передалася для обслуговування певного об'єкту, який відповідно до рішення міської ради називається будівля сервісного обслуговування водіїв та пасажирів. Чи відомо було міській раді, що це за об'єкт, для використання якого передавала земельна ділянка? Для того, щоб з'ясувати це питання, нам досконало потрібно розглядати проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки. У відповідності до чинного законодавства саме товариство звертається до Київської міської ради з клопотанням щодо отримання земельної ділянки в користування. Товариство має надавати відповідне підтвердження права власності на майно, яке знаходиться на цій земельній ділянці, з метою отримання відповідно в користування цю земельну ділянку. Наскільки мені відомо, є свідоцтво про право власності на нерухоме майно від 12.11.15, згідно якого Товгулет Парк є власником нерухомого майна площею 252,5 квадратних метрів, яка це нерухоме майно будівлі сервісного обслуговування. Тобто фактично саме обов'язок щодо доказування, яке майно належить до товариства, яке намагається отримати земельну ділянку. Дякую. Тоді буде до вас. Будь ласка, тоді буде до вас питання. Право власності на сьогоднішній день зареєстровано, не скасовано. Договір, на підставі якої оренди, оренди земельного ділянки, так? Звичайно. Договір оренди є чинним на сьогоднішній день, да? Право власності. Ну, буде тоді питання до прокурора. Як, взагалі, яким чином може ваші позовні вимоги з урахуванням наявності права власності? Рішення суду має бути виконане обов'язково, так? Це вимога і європейського співтовариства, і нашого чинного законодавства Конституції. Ось як виконалось? Державний приват зможе виконати, як обмежувати право власності, яке є, свідоцтво є, і збудований об'єкт, який на сьогоднішній день ще не збудований в незнаному сподах. Ну як його взагалі виконати? Це рішення, ну, за будь-які умови. Ваша честь, товариство отримало земельну ділянку для експлуатації вже існуючого. Нас предмету, я знаю, нас предметом спорту. Ви сьогодні ставили питання про розірвання договору оренди у зв'язку з тим, що отримали для інших цілей, використовують. Ми ставили питання інакше. У нас не є предметом спору, що стосується. Так, ви кажете, чому ви вважаєте самовільне будівництво збудоване, але я на сьогодні момент на інше звертаю вашу увагу. Якби ви казали, що так, ми розриваємо договір, бо ми використали, тоді ми розглядали. Взагалі, ну як ви уявляєте, може виконане бути це рішення суду? Взагалі. Є право власності, яке не порушено, є Європейський суд з прав людини.
Власності на земельну ділянку, як от також є непорушним, але відповідає. Право власності десь тут дещо інше. Земля як є, так і є. То розглядається іншим провадженням. Ми зараз розглядаємо тепер наші справи, ми не будемо, що стосується інших правовідносин, там є свій суд, арешт наклав, нехай розглядають ці суди, в межах яких повноваження знаходиться. В межах цієї справи є. Є спір, де ви просите знести незаконно збудований об'єкт, який по факту ви не заперечите, що на сьогоднішній день він не збудований, тому що він не здав в експлуатацію, не зареєстровано право власності. Ну як йому взагалі можна виконати це рішення? Що виконалось? Що він буде робити? Йому показують свідоцтво про право власності. У нас є. Що він буде зносити? Свідоцтво про право власності зазначено про право власності товариства на будівлю для обслуговування. А інший час, відповідно до актів обстеження земельної ділянки, які відразу до позовної заяви. Я вам запитую одне, ви відповідаєте інше. Ми в садіки, ми вдома. Шановна особа, будь ласка, ми ще не бачимо, що ви слухали, але тут йдуть правові питання. Як прокурор зазначив, так і розглядає. Тож не зобов'язує прокурора так ставити питання. Добре, пан. Давайте, крім того, що ви вже пояснювали, у нас є неодноразовий склад суду вже слухав, з урахуванням послідовних засідань і тих питань, які ви що ви хочете пояснити. Давайте, ця заправка вже збудована. Так. Договором збудовано, якщо ви розумієте, чому законодавство, об'єкт вважається завершеним будівництвом після його прийняття відповідної комісії і видачі відповідного сертифікату, що засвідчує відповідність будованого об'єкту проєктній документації. Враховуючи, що дійсно була накладена арешт на земельну ділянку і заборону вчинення будь-яких робіт, товариство не встигло завершити відповідне будівництво, відповідно, даний об'єкт не є завершеним. Він не введений в експлуатацію, подальше його зведення стоїть в прямій залежності від заборони вчинення будь-яких робіт на даній земельній ділянці. Тому, відповідно, об'єкт не можна вважати завершеним. Побудований фактично АЗС той, про яка веде мову прокурор свою позовну заяву. Тому не помогу. Тобто об'єкт не введений в експлуатацію. Якщо він не введений в експлуатацію, відповідно відповідає до зареєстровано право власності. Так, право власності не зареєстровано. Якщо не введений в експлуатацію, не існує фактично, як такий, який передбачений проектною документацією. В будь-якому випадку він не міг в будь-який спосіб зареєстровано право власності, якщо він не введений в експлуатацію. Ні судовому, ні позасудовому документу. Скажіть, будь ласка, що стосується права власності у вас на об'єкт? Право власності на сьогоднішній день у вас існує не скасоване, не оспорюване, не визнане недійсним свідоцтвом право власності на те, що перебуває. Об'єкт сервісного обслуговування водій та пасажирів є об'єктом нерухомості, зареєстрованим за адресою обмеження та судовий парк належним чином. Свідоцтво не скасоване, спора щодо права власності на об'єкт відсутні. Тобто воно ніким не оставлюється, в тому числі фотографії. Що стосується земельної ділянки, договір оренди не на момент пред'явлення позову, мені це питання цікаве. На момент пред'явлення позову, договір оренди земельної ділянки, на якому знаходиться спірний об'єкт, не розірваний, не визнано недійсним, не вилучено у вас. Земельна ділянка надалі перебуває в оренді Суворі парк. Договір оренди земельної ділянки не розірваний, недійсним не визнавався. Він діючий і сторони продовжують виконувати свої зобов'язання за вказаним договором. Запитання у прокурора, Київської міської ради? Немає. Немає? Ось щось я хотів би пояснити. Так, будь ласка. Я не беремо запитання Київської міської ради про мету, з якою передавалася земельна ділянка в оренду, оскільки я продовжую вважати, що під терміном мета, з якою передається земельна ділянка в оренду, мається на увазі зовсім не використання, а цільове призначення земельної ділянки. Хоча даний термін на цей час відсутній чинному законодавстві, відповідно правової норми не існує, окрім роз'яснення окремого вищого спеціалізованого суду, який посилається прокурор. Проте, оскільки міська рада так само, як і прокурор, вважає, що під метою, з якою передається земельна ділянка в оренду, є використання, я запитав
А чи розуміла міська рада, власне, з якою метою вона передала замену директора? Ми всі впевнені в тому, що міська рада розуміла, з якою метою вона передає об'єкт земельного ділянку в оренду під обслуговування вказаного об'єкта, саме будівлю сервісного обслуговування робіт та пасажирів. Проте ні прокурор, ні міська рада, в принципі, не задалася питання, а що це є за об'єкт. І воно якось залишилось поза увагою учасників справи, хоча єдине визначення даного об'єкту містилося в інструкції щодо вимог пожежної безпеки під час проєктування автозаправних станцій, де в пункті 1.2 в даної інструкції зазначало, що от саме будівля сервісного обслуговування водіїв та пасажирів є складовою певного комплексу АЗС, на території якого надається комплекс послуг, зокрема і торгівля сервісними якимись послугами, там, торгівля в магазині. Відповідно, міська рада, коли передавала земельну ділянку в оренду, усвідомлювала, власне, що той об'єкт, який розміщений на даній земельній ділянці, є частиною відповідної АЗС. Тому твердження про те, що об'єкт, який знаходиться, і його реконструкція не відповідає меті, з якою передавалася земельна ділянка в оренду, не відповідає суті справи. У мене все. Перший раз буваю в судах, знаю, що є певний порядок, я вас прошу. Ну, насамперед, вважайте себе. Суд максимально намагається все з'ясувати. Скільки час вже виділив, я не знаю. Що вже можна робити? Методику вивчаємо, і терміни визначаємо, і експертизи читаємо, слухаємо всіх, відкладаємо і спораду. Питаємо певні питання. Так, я повернуся до тих документів, які були надані в процесі у нас доручення до матеріалів справи. Я думаю, що всім відомо, що матеріали справи це ще будуть надані в суду першої інстанції, да, висновок експертного дослідження. Ну, відомо, не треба досліджувати. Такого відомо? Так. Вам відомо? Відомо, так? Що проєктна документація по реконструкції будівлі сервісного обслуговування та пасажирів відповідає діючим вимогам нормативного права. Це було перша інстанція. Чому я звернула увагу? Тому що в нас вже в цих поясненнях у нас виникали питання щодо призначення експертизи. Прокурор казав, що експертиза проводиться в кримінальній справі, проведена експертиза в межах кримінальної справи, так? Так. Да? І надійшов висновок експертів. Експертів. Це не один експерт. Два, так, експерти? Я ще там близько шести експертів, бо це є комплексна експертиза. Це все-таки об'ємний великий матеріал, у нас в межах кримінальної справи. Я просто для відома зазначаю, що 19 березня 2018 року висновок експертів за результатами проведення комплексної матеріально-технічної та земельно-технічної експертизи була комплексна експертиза. Поставлені дані постанови від 27.18 року. Досить такий великий об'ємний перелік. Питання окремих. Чого можна сказати по даній експертизі? Можливо, ви вважаєте за необхідне зачитати якусь сторінку даної експертизи? Ну, я можу, в принципі, зачитати висновок. Коротенько озвучте, щоб всі присутні мали змогу познайомитися. Я маю на увазі сам висновок. Основне. Так, висновок основної експертизи. Поряд з цим проєктним документом, це вже висновок експертів за результатами проведення експертизи. По першому питанню, яке є основною відповідність збудованої АЗС проєктної документації і відповідність проєктної документації будівельним нормам та стандартам. Поряд з цим, проєктна документація будівництва АЗС АЗК у наданому розслідженні обсязі в частинах змісту оформлення потребує допрацювання. Тобто експерт пише про те, що вона вірно оформлена. А в частині прийнятих архітектурних, об'ємно-планувальних та конструктивних рішень у цілому відповідає положенням нормативних актів у галузі будівництва, детальніше виконаного досвідної частини. Дякую.
Тобто йдеться мова про те, що об'єкт відповідає нормам стандарту. І зазначено, що считаю, за результатами обстеження об'єкта будівництва та дослідження відповідно щодо нього проєктної документації можна зазначити, що виконані будівельними роботами та проєктними рішеннями не порушується лише зазначені критерії визначені категорії вулиць і доріг. Тому можна зазначити, що будівництво багатопаверного заправного комплексу на перетині вулиць, це Ахматова і Якутського, що у Дарницькому районі, не впливає на зміну існуючої категорії на магістралі міського значення вказаного комплексу. Це так для загального. Встановити відповідність висновків проєктної документації щодо об'єкта будівництва. У зв'язку з тим, що на об'єкті будівництва будівельної роботи під час обстеження або проводилось будівництво є незавершеним, будівельні елементи будівельних споруд містять деформації та ознаки розбирання прихованих будівель та елементів та обладнання. Зазначила, що незавершене будівництво ще певні є, які там дії відбувалися. І фактичне виконання будівельної роботи, в тому числі розташування будівель і споруд на об'єкти будівництва, відповідають проєктній документації за виключенням фактичних конструктивних розмірів, заїздів, виїздів, які не відповідають проєктній документації і так далі. Це не є нашою компетенцією. Я думаю, що зацікавлені особи в межах кримінального провадження змогли ознайомитися, так? Висновками експертів, прокурора є можливість надати вам ознайомитись, так, прокурор? Це керівництво прокуратури району здійснює, але... Та ми, на жаль, не являємось в цьому кримінальному провадженні позивача, ну, тобто цих людей, які... Але ви можете звернутися до прокуратури з цього приводу. До району, ви ж сказали, що ні. Ми тільки господарський суд, тому у нас також обмежені і ваші повноваження, і ваші права. Пам'ятаємо, що ви заявляли клопотання про залучення вам третьої особи, вам було відхилено, бо інакше треба було заявляти, залучати весь Дарницький район. І це вже стадія апеляції. Це перша інстанція, мабуть, розглядати такі питання. Чи є у учасників справи доповнення? З матеріалом справи знайомі, є потреба оголошувати ще конкретні документи, ті, які ми вивчали протягом всього цього тривалого часу розгляду? Немає. Тоді суд оголошує про закінчення зустрічі з даною справою перевірковими доказами і переходить до судових дебатів. Слово надається прокурору. Що ви просите? Перша честь, я прошу задовольнити апеляційну скаргу прокуратури міста Києва скасувати рішення суду першої інстанції, постанову ухвалити нове рішення, яким задовольнено позов прокурора в повному обсязі. Ще раз наголошую, що відповідачем здійснено самочинне будівництво будівлі автозаправної станції на земельної ділянки, що не була відведена останньою для цієї мети, то з цим ми просимо знести показання для значного будівництва. Тобто міська рада просить задовольнити апеляційну скаргу заступника прокурора міста Києва, скасувати рішення господарського суду 9.10.2017 у даній справі та прийняти рішення, яким задовольнити позовні вимоги прокуратури в інтересах Київської міської ради в повному обсязі. Прокурорство зазначено судовий факт вважає, що доводи прокурора виконані апеляційні скарги повністю спростовуються наявним матеріалом справи документа. В зв'язку з цим ми вважаємо, що жодні порушення з боку того прокурорського факту по якійсь відповідно до будівництва немає. Жодний об'єкт, який прокурор вважає самочинним на території земельного ділянки, не збудований. У зв'язку з цим ми просимо відмовити прокурора скарги, залишити всі рішення суду першої інстанції. Суд виділяється на речі Канади, для прийняття судового рішення.
Комісії, бо я вже
знаєте. Я оцю дійду трошки. Слава, бо я чокнувся. За півтора роки я вже чокнувся. Акуар буде два роки. Не міри. Хай вони хоч що присуть, щоб не я його, хай я сяду за рішотку, але я не дам, щоб вона там була. Мої онуки живуть там, мої діти там живуть. І вони, тротуар, не можна де пройти з коляскою. Отаке поробили. Що головне, що всі знають, це незаконно. Яка загрузка траси. Що там сьогодні така пробка була в раз. А що це? Останнє пробка така. Останнє время я зробила. Там ми стаканом треба буде робити. А вони строїть ЗСУ. Люди не дадуть вже доштроїти. Ні, ні, підемо, щось будемо робити інакше. Як жити кожен день? Як жити будемо? Як? А ще ж буде. Тільки зараз електро. Який призворок дав власність на дорозі? Це дорога. Це дорога. Це хто придумав? Щоб дати власність, то культурок дав. Чемодан грошей забрав. Той, хто поставив, взяв гроші, той, хто поставив наше сільпо. Кримчак. Той, що лавочки роздавав. Людям гречку. Пішу лавочки. Ну нічого, я йому сказала, є Бог на світі. Не посадив, мене не потріпали. Бачите? За то, що мені сказали, що я взяли і відпустили. Нічого, ще прийде час. А я сяду тут, коли двері мене випущу їх. А сидять там. А я вона подумаю. Даже дурному ясно, що Київрада, їм сказала, що робити сервісне обслуговування, автобуси, усе. А вони поставили зривну бомбу туди поставили. За це можна їх суд подати, що вони неправильно раціонально землю свою. Скільки вже буде? А Марина коли тут? Не знаю. 6 червня. 6 червня, може, на скільки? Не пам'ятаю. Червня? Ще на 29-му. На 29-му сьогодні. Депутат в Київраді дожилися. Побили, ну, депутата? Побили депутата. Ще й на його на суд подали. Що про нас говорити? Нас кидали, на дорогу викидали. Тут треба було йти, так як вони сказали. Ми хотіли чесності, а маємо тут чесності. А Thank you.
А дозвольте з'ясувати, в одного з суддів немає повноважень, що в нього немає знака судді, і також і ви були без знака судді в судовому засіданні. Чому? Є повноваження? Повноваження не підтверджуються знаком судді, а підтверджуються відповідним документом. Посвідчення. Ну, я вже не запитую про посвідчення, його немає з вами, але хоча б знак судді, я вважаю, потрібний, щоб був. Дякую за те, що звернули. Дякую.